Вітання усім бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про новини, що вже стали історією. 19 грудня службою у справах дітей Берестечківської міської ради, а також фахівцем із соціальної роботи відділення соціальної служби для сім'ї, дітей та молоді Тетяною Мокрійчук серед вихованців ПТУ номер 27 міста Берестечко проведено лекції на теми «Стоп-булінг», «Електронні сигарети та вейпи – безпечна альтернатива чи шкода здоров'ю». По закінченню заходу з учнями проведено анонімне анкетування на тему «Насилля в освітньому середовищі». У ході зустрічі головний спеціаліст служби Юлія Киричук роз'яснила учням щодо форм та ознак булінгу, попередила їх про відповідальність за даний вид порушення. Велику увагу у ході лекції було приділено впливу електронних сигарет на організм людини. Захід був повчальним, оскільки учні обговорили наслідки куріння та ризики шкідливих звичок для їх здоров'я і не тільки. Обдаровані діти – золотий запас української нації, її майбутнє – її еліта. Гордість і надія України – джерело її авторитету у всьому світі. Не варто доводити, що кожна нація сильна своїми талантами, а талант завжди родом з дитинства. Тож кожна дитина може стати успішною в житті, досягти значного успіху, знайти себе у суспільстві, реалізувати свої можливості на повну силу. Напередодні Нового року у Козинській громаді привітали призерів всеукраїнських олімпіад та конкурсів. Голова Козинської громади Іван Школяр вручив усім переможцям грошові премії та організував екскурсійну поїздку у місто Львів. Виховати такі якості особистості, як наполегливість, жага до знань, уміння сконцентруватися та допомогти здібним учням піднятися на вершину слави, неможливі без постійної допомоги і підтримки справжніх фахівців своєї справи, талановитих вчителів. Тож щиро дякуємо учителям, наставникам та керівникам за плідну та результативну працю ім'я розбудови європейської освіти нашої держави. Вітаємо учнів та педагогів Козинської територіальної громади з успішними результатами плідної праці. Зичимо вдалих стартів, особистих перемог, нових і результативних здобутків, натхнення та успіхів. Відбулась 31-ша позачергова сесія Берестечківської міської ради 8-го демократичного скликання. Так, 14 грудня в Центральному будинку культури міста Берестечко відбулась позачергова сесія Берестечківської міської ради. Відкриття сесії розпочалося зі хвилини мовчання та звучання Державного гімну України. На сесії було вирішено ряд питань. Зокрема, внесено зміни до рішення сесії Берестечківської міської ради про бюджет на 2023 рік. Затверджено програму економічного та соціального розвитку Берестечківської міської територіальної громади на 2024-2025 роки. А також вирішено ряд інших питань. Красненська селищна рада закупила для військових дрони. Так, напередодні Нового року за кошти з місцевого бюджету Красненська селищна рада закупила для потреб військових 10 дронів та акумулятори до них. Ці дрони на фронті є дуже необхідними у виявленні ворожих позицій, ідентифікації та відстеженні об'єктів. За словами Красненського селищного голови Романа Фурди, квадрокоптери – це ефективний механізм знищення ворожої техніки та військових, які допоможуть воїнам-героям успішно знищувати рашистів. Новорічний калейдоскоп для дітей Берестечківської громади. Новий рік – час змін та святкової магії. Це найказковіше, найдобріше та найулюбленіше свято. Так, 20 грудня у Центральному будинку культури міста Берестечко відбувся передноворічний концерт вихованців Центру музично-естетичної освіти школярів міста Берестечко. Захід зібрав велику кількість шанувальників і прихильників талантів юних артистів, а вони у свою чергу не розчарували глядачів, подарувавши їм цікаву подорож у казковий світ мистецтва. Почесними гостями були благодійники разом із телевізійною групою місцевого телебачення Республіки Польща. Свято подарувало гарний настрій та багато позитивних емоцій усім присутнім. По закінченню концерту секретар Берестечківської міської ради Орися Максимець та начальник служби у справах дітей Ольга Градова вручили грамоти пастору методистської місії, що діє у місті Львів, Ярославу Батору з Республіки Польща, методисту Теду Джонсону з міста Вашингтон, США. За сприяння яких діти отримали солодкі подарунки у співпраці зі службою у справах дітей Берестечківської міської ради. Окрім солодких гостинців, благодійники надали гуманітарну допомогу у вигляді вживаного одягу, продуктів харчування для дітей, які перебувають на обліку служби. Отож, бажаємо усім жителям міста Броди та усіх територіальних громад гарно провести цей 2023 рік та прекрасно зустріти 2024. Бережіть себе, до нових зустрічей. Побачимось у новому році.